Беатрис Поттер, качка Джема. Послухайте на цікаву історію про качку на ім'я Джема, на прізвище Хлюбводиця. Так от, в одного фермера жила-була качка Джема. І жахливо турбував той факт, що дружина фермера не дозволяла їй висиджувати своїх каченят. Її сестра, качка місіс Ребека Хлюбводиця, часто говорила їй на це. «Ах, так нехай їх висиджують собі хто хоче. У мене, наприклад, просто не вистачить терпіння просидіти в гнізді цілих 28 днів. І у тебе не вистачить теж, Джемо. Послухай мене, до того ж ці твої каченята, якщо вилупляться, неодмінно застудяться». «Ні», – упиралася Джема. «Я хочу висадити каченят сама. Я висиджу їх». Вона спробувала ховати яйця, але на її нещастя їх завжди хтось знаходив і забирав. Джема Хлюбводиця була у відчаї. І тоді вона вирішила влаштувати собі гніздо десь подалі від ферми. І ось одного прекрасного весняного дня Джема вирушила по дорозі, яка йшла до невисокого пагорба. Джема вдягла свій дорожній синій капелюшок та шаль. Потихеньку вона дійшла до вершини пагорба і, подивившись навколо, угледіла один дуже підходящий лісок. Вона подумала, що якраз там їй буде затишно, і найголовніше, ніхто їй не заважатиме. Треба сказати, що Джема Хлюбводиця ще ніколи не літала, а зараз вона вирішила спробувати. Джема швидко побігала вниз із пагорба у бік лісочку, незграбно розмахуючи крилами, а потім підстрибнула раз, другий, піднялася в повітря і полетіла. Спочатку її кидало із боку в бік, але поступово вона опанувала своє незвикле до польотів тіло, і летіти стало значно легше. Вона із насолодою летіла над верхівками дерев і незабаром побачила галявину посеред лісу, на якій не зростали ані клени, ані сосни, і не валяли старі гілки з сучками. Там росла висока трава і цвіли лугові квіти. Джема м'яко приземлилася і, перевалюючись з боку на бік, пошкандибала своєю каченою ходою на пошуки м'якого і сухого місця для свого гнізда. Неподалік вона помітила пеньок серед заростей на перстянки. Але, підійшовши ближче, Джема дуже здивувалася, побачивши, що на пеньку сидів елегантно одягнений джентльмен і спокійно собі читав газету. Він був рудий, з гострими вушками і довгими вусами. «Кряк-кряк?» – запитала Джема, схиливши голову трохи набік. «Кряк?» «Ви заблукали в тутешньому лісі, добродійко, чи не так?» – спитав незнайомець качку. У цього елегантного джентльмена, який дивився на неї через край газети, був ще гарний пухнастий хвіст, на який він сів поверх пенька, оскільки той був трохи вологий. Джема подумала про себе, що він дуже галантний і виглядає дуже дружелюбно. Тоді вона пояснила своєму співрозмовникові, що вона зовсім не заблукала, а навпаки, шукає зручне місце для свого майбутнього гнізда. «Ах, ось воно що!» – вигукнув джентльмен з довгими вусами, розглядаючи Джему. Він склав свою газету, засунувши її до задньої кишені штанів. А Джема тим часом поскаржилася йому на фермерських курей, які з якогось дива стали вже дуже багато брати на себе. «Правда? Це ж треба як цікаво!» – помітив чемний джентльмен. «Хотів би я побачити цих птахів. Я б тоді показав їм, як лізти, куди не просять. Але от щодо гнізда, – продовжував він, – то в мене якраз є підходяще місце для вас. Тут, у невеликому сараї, є величезний запас пір'я.
«І ви, моя любонько, там нікому не заважатимете. Влаштовуйтеся зручніше і сидіть собі скільки хочете». І він повів її у бік невеликого будиночка, що стояв неподалік у густих заростях. Будиночок був зібраний з вербових гілок, обмазаних зверху глиною, а на даху замість димаря стирчали два відра без дна, одягнені одне на одне. «Тут моя літня резиденція», – пояснив джентльмен. «У моїй зимовій норі, я хотів сказати, в моєму зимовому будинку вам було б не так зручно, як тут». За цим будинком стояв якийсь кособокий сарайчик, збитий із старих ящиків з-під порошку. Високий джентльмен відчинив двері та провів Джему всередину. Всередині сараю Джема побачила майже догори набиту пір'ям невелику кімнату. Пір'я було так багато, що, здавалося, не залишилося місця навіть для повітря. Але це було ідеальне місце для висиджування яєць. Джема хлюп-водиця спочатку було здивувалася, чому в одному місці знаходиться відразу стільки пір'я. Але не стала дуже вже над цим замислюватися і швидко взялася облаштовувати своє гніздо. Коли Джема вийшла назовні, джентльмен з довгими вусами сидів на колоді і знову читав. А може й не читав зовсім. Але газету було розкрито, а очима він дивився на качку поверх краю газетного аркуша. Джема сказала йому, що влаштувала собі гніздо і що зараз їй час повертатися на ферму. Чемний джентльмен сказав у відповідь, що дуже шкодує, що Джема повинна покинути своє нове місце. Він обіцяв їй наглядати за її гніздом до завтра, поки вона не прийде. І ще додав, що обожнює качені яйця і маленьких каченят, і що він невимовно пишається тим, що в його сараї з'явиться гніздо повне качених яєць. З того часу Джема хлюп-водиця з'являлася в сараї акуратно щоранку після сніданку. І незабаром в гнізді було вже 9 яєць. Вони були білі зеленуватим відтінком, і рудому джентльменові дуже подобалось спостерігати за ними. Коли Джеми не було на місці, він із насолодою перераховував і перевертав кожне яйце. Нарешті Джема оголосила, що з наступного дня вона сідає на яйця. «Ще я візьму з собою достатньо зерна», – додала вона, «щоб я могла просидіти весь час, не залишаючи яєць, поки не вилупляться каченята. Адже якщо я покину гніздо, яйця можуть застудитися». «Добродійко, благаю вас, не турбуйтеся і не приносьте ніякого зерна», – вигукнув джентльмен з довгими вусами. «Я сам буду щоранку приносити вам стільки вівса, скільки ви побажаєте. Але спочатку, перед тим, як ви почнете ваше стомлююче висиджування», – продовжував він, – «я хочу вас як слід погодувати. Я запрошую вас на обід. Тільки ви і я. Добре? Я б хотів попросити вас принести трохи якихось трав з фермерського городу, щоб у нас вийшов чудовий запашний омлет. Пучок петрушки, ну там ще трохи базиліка, пару зубців часнику і дві невеликі цибулини. Так, і не забудьте чебрець. Ну а я зі свого боку обіцяю приготувати все інше. Тобто те, чим нафарширувати, я хотів сказати, з чим приготувати наш омлет». Джема хлюп-водиця була дуже довірливою качкою, і згадка про омлет не стривожила її ані на хвилину. Вона спокійнісінько пішла на город і наскубла там різних трав, які використовують, щоб приготувати фаршировану качку. Більше того, вона ще й зайшла до кухні і вихопила з кошика дві головки рібчастої цибулі. Коли качка виходила з кухні, вона зустріла господарського собаку Коллі. «Навіщо тобі цибуля?» – запитав він суворо. «Та скажи мені, куди це ти ходиш щоранку, га? Кажи мені, Джемо, хлюп-водиця!» Джема завжди остерігалася цього собаку і тепер з переляку розповіла йому все, як є.
Він вислухав, нахиливши на бік свою розумну голову, і посміхнувся, коли Джема описувала чемного джентльмена з довгими вусами. Колі дуже докладно розпитав її, де знаходиться ліс і той сарай, в якому вона збирається висиджувати каченят. І, не сказавши більше ні слова, повернувся і пішов по дорозі. А пішов він шукати двох найменших цуценят фокстер'єра, які зазвичай любили грати і бігати навколо сусідського візка. Джема ж подріботіла стежкою на високий пагорб, який вів у бік лісу. День стояв чудовий. Було сонячно і спекотно. Джемі було важко тягти на собі всю цю приправу і ще ті дві цибулини. Але вона все ж таки зуміла долетіти до лісу і приземлитися біля будинку, де жив довгохвостий джентльмен. Він до цього часу спокійнісінько сидів на колоді, раз у раз озираючись на лісову галявину. «Щось ти довго ходила!» – різко крикнув він Джемі. «Мабуть, хочеш спочатку помилуватися своїм скарбом? Ну то ж біжи до сараю, дивись тільки, щоб швидко!» «Щось він зовсім не схожий на того чемного джентльмена», – подумала Джема. Ніколи ще він не розмовляв з нею таким різким тоном, і їй стало не по собі. Джема зайшла до сараю, перерахувала всі свої яйця, і раптом вона почула гавкіт, а потім під двері просунувся чийсь чорний ніс. Тут хтось зачинив двері ззовні, і Джема злякалася не на жарт. Через мить вона почула жахливий шум і метушню, а потім вереск, гавкіт і скавчання. Незабаром після цього розумний і відважний пес Колі відкрив двері сараю і випустив перелякану полонянку. Але тут цуценята фокстер'єра забігли до сараю, і не встигла Джема озирнутися, як вони розбили всі її яйця. Потім Джема побачила, що у Колі прокушене вухо, а обидва цуценяти кульгали на всі чотири лапи. А рудий джентльмен з довгими вусами зовсім кудись пропав. Собаки провели Джему додому. Вона проплакала всю дорогу. Так їй було шкода свої 9 білувато-зелених яєць і каченят, що мали б вилупитися з них. У червні вона знесла нові яйця. Цього разу їй дозволили їх висиджувати. І незабаром у неї вилупилося 4 гарненькі каченятка. Яка ж вона була нарешті щаслива! Кінець! Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ казок», натискайте на дзвіночок і до зустрічі!